центрі соцслужб зберігають іграшки, які придбали тернополяни. Їх працівники центру разом з патрульними передадуть дітям з сімей, де були випадки домашнього насильства. У цьому будинку мешкає сім'я з трьома дітьми. П'ятирічній Аріні дісталася дитяча залізнична станція з потягом, а чотиримісячній Валерії – м'яка іграшка. Аріна одразу розглядає подарунок. Іграшка подобається. Я люблю поїзд. Складати станцію дівчинці допомагають патрульні. Матір дітей Олександра показувати свої обличчя на камеру не захотіла. Жінка каже, грошей на іграшки для малечі вистачає не завжди. Сім'я на обліку у соцслужбі перебуває 2 роки, розповідає фахівчиня Тернопільського центру соцслужб Галина Чирська. Час від часу ця жінка потерпає від насилля зі сторони свого чоловіка. На жаль, вони не можуть розійтися. Станом на сьогодні ми вже здійснили протягом цього року 317 виїздів. Тобто це є динаміка дуже зростає і таких сімей більше є. Але це не тому, що збільшується насилля, а тому, що люди не бояться про це говорити. Іграшки для дітей придбали також патрульні, розповідає старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю Ігор Ракочий. Нам вдалося зібрати велику кількість хороших, класних подарунків. І якраз під час виїзду сьогодні мобільної бригади ми, окрім основної мети перевірки сімей, ми ще змогли подарувати діткам позитивні емоції, вони отримали подарунки, дуже щасливі були. Акцію «Дитинство без насильства» організувала волонтерка Яна Шкуратова. За її словами, триватиме вона до 31 грудня. Челенджу полягає в тому, що кожний тернополянин або тернополянка може долучитися до нього, придбавши іграшку нову, фотографуєтесь з цією іграшкою, яку ви принесли, виставляєте цей пост і фотографію в соціальних мережах, підписуєте хештег «Благодать челендж» і передаєте цю естафету добра хоча б 3 своїм друзям. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.